Нова купюра номіналом 1000 гривень з'явиться в обігу 25 жовтня. Про це розповів представник Національного банку України у Хмельницькій області Зіновій Никифорчин. За його словами, купюра має 18 елементів захисту. На ній зображений науковець Володимир Вернацький. Його було обрано за видатний внесок в історію України як філософа, природознавця, засновника цілої низки нових галузей науки, геохімії, біохімії, радіології. Він також є одним із засновників і першим президентом Української академії наук, створений у 18-му році. На зворотній стороні ми вам показували надруковане зображення будівлі президії Національної академії наук України. За словами Зіновія Никифорчина, розглядалися декілька кандидатів для зображення на тисячній купюрі. Інших називалися історики Микола Костомаров, письменник Олександр Довженко, князь Данило Галицький, гетьмани Петро Конашевич Сагайдачний і Павло Скоропадський. Управління обрало кандидатуру Володимира Івановича Вернацького для зображення на банкноті 1000 гривень. Над розробкою і створенням банкноти працювали художники Нацбанку України, поєднуючи провідні технології дизайну та системи захисту. За словами начальника відділу готівкового обігу Нацбанку України у Хмельницькій області Нелі Білик, ця банкнота продовжує оновлення номінального ряду банкнот гривні, розпочатого 4 роки тому. За дизайном банкнота нового номіналу наслідує банкноти нового покоління гривні. За розміром і кольором вона помітно відрізняється від банкнот інших номіналів, що допоможе населенню легко визначити її номінал та виключає можливість перероблення банкнот малих номіналів на великі шляхом додавання нулів. Неля Білик додає, склад паперу містить 80% бавовни, яку імпортують з Узбекистану, та 20% українського льону. Леся Боровець, Віктор Кривий.